Яка з Гуладзе пішла у відставку. Кабмін задовольнив прохання заступниці міністра внутрішніх справ. Про це в своєму твіттері написав очільник МВС Арсен Аваков. На сайті МВС оприлюднено офіційну заяву самої ЕКС. Свою відставку вона пояснює просто. Сплив термін домовленості між нею, міністром МВС і президентом. Домовлялися про рік роботи. Проте МВС вона не покидає, очолить спеціально створену групу радників при міністерстві. Ну, нагадаю, яка з Гуладзе в грудні 14-го здобула українське громадянство і з 17 грудня була призначена першим заступником міністра внутрішніх справ. Вже за тиждень вона повідомила про перейменування міліції в поліцію, про реформування патрульної служби, про майбутній набір до поліцейських шкіл нового типу та про підвищення зарплат поліцейським. І протягом 14-15 років брала участь у реформуванні органів внутрішніх справ України. Зокрема, керувала створенням національної поліції.